Всім привіт, слава Україні. Пригнали зоряну, зараз попробуємо її спарувати. У нас є такий першерон. Попробуємо спарувати її. Не знаю, чи вийде, зараз попробую. У нас є такий першерон. 2 роки буде. Десь коло 30, може і більше. Не знаю, бо давніше вже бігав. Такий лошачок. Першерон. Одно, що має ваду на цю ногу. Щоб там не писали дурниці, в коментарях кажемо так, як є. Має ваду на цю задну ногу трохи. Але на паровку піде. Жеребець може бути на паровку, на продажу, на обмін. Любе. Що кого буде цікавити, підведе його до кобили. Номер буде в описі. Будете дзвонити, питати. То, що ця нога, а решту все. Дома спарували б не. Потім може пізніше спарує. Він на паровці зараз як нас. Треба, як я смогу, не буде добре чути.
Ветер капец. Є от пошак, не буду багато дурної говорити, які є, які є. Стань, барон чи булат, я забув. Вещь.